запоріжець Данило Щербаков виграв суд проти дорожників і навіть отримав від служби автомобільних доріг у Запорізькій області відшкодування моральної шкоди за розбиту на ямі на трасі Харків-Сімферополь автівку. Та чи посприяло це покращенню стану дорожнього покриття на цій трасі? Про це ми говоритимемо сьогодні, 3 жовтня, у прямому ефірі програми «Тема дня». У студії працює Наталія Зворигіна. Добрий вечір. І з сурдоперекладом нам допомагає пані Галіна Воротнікова. А я хочу представити вам, шановні телеглядачі, наших гостей. У нас сьогодні в студії пан Данило Щербаков, він голова громадської організації «Хелпер Запоріжжя», а також пан Сергій Панцаков, адвокат регіонального центру надання безоплатної правової допомоги у Донецькій і Запорізькій області. Доброго дня. Я дуже вдячна вам, що ви сьогодні знайшли можливим і потрібним прийти до нашої студії. Ми також запрошували представника служби автомобільних доріг у Запорізькій області. На жаль, через поважні причини представник цей не зміг прийти, але від виконуючого обов'язки заступника начальника служби пана Олега Галича ми отримали, щойно було показано лист офіційний. І на ті питання, які ми будемо ставити протягом нашої програми, в цьому листі є відповіді, і ви їх почуєте. І зразу маю запитання до наших гостей. От, на вашу думку, чи вважаєте ви доцільним та ефективним судові позови водіїв проти дорожників? От пан Данило вам слово. Добрий вечір, уважаемые телезрители. Наверное, нескромно, но вы, Наталья, об этом уже сказали. Мой инцидент стал поводом сегодняшнего эфира, и на самом деле он стал поводом не только этого эфира, а многих эфиров, включая и национальных телеканалов, которые говорили о том случае, который произошел полтора года назад. Да, действительно, полтора года мне понадобилось, мне и моей команде, чтобы доказать то, что та дорога, на которой была яма, в связи с которой я, точнее мой автомобиль, пострадал, а это привело к материальным, моральным ущербам. Мы нашли виновного, потому что основной аспект, вот, все этой истории был то, что первый аспект, эта дорога была ничья. Вот именно отрезок этого пути был ничейный, трасса Москва-Симферополь. И все-таки мы нашли ответственность, это служба автомобильных дорог Украины, в частности, в Запорожской области. Это был трудный путь, о котором, наверное, можно очень долго рассказывать, и времени передачи не хватит. Но я одно хочу сказать. Для всех тех, кто смотрит, после того, как я опубликовал решение суда, в которое гласило о том, что действительно служба автомобильных дорог должна оплатить в первую очередь моральный ущерб. И мы сейчас работаем над материальным, потому что они хотели оплатить гораздо меньше, нежели он был. Вот. І я хочу почути ще пана Сергія з цього приводу. Чи доцільно це робити? Так, звісно, безумовно доцільно, як підтверджує і досвід вже тільки що озвучений. І також, в принципі, відповідно до чинного законодавства, безпосередньо є обов'язок у відповідних служб утримувати дорожнє покриття у нормальному стані, тобто у безпечному стані. І безпосередньо, зокрема, можливо, держава все-таки буде спонукати кількість позовів і виплати у якості відшкодування. Тобто ці кошти, можливо, держава дійде до того, що можна і треба пускати на саме ремонт доріг. Ну, до речі, пан Данило тут присутній, його досвід успішний. І на підтвердження того, що він реально отримав відшкодування, покажіть, будь ласка, скрин зарахування. Маємо на підтвердження, що служба автомобільних доріг таки виплатила моральну шкоду. Тут дуже важливо, що саме моральне, тому що по матеріальному там вже питання ще йде, я впевнений, буде ще один скріншот, а моральне – це прецедент, такого ще не було. І у мене питання з цього приводу. От ці гроші ви вже отримали, на що ви їх використаєте? Ну, на самом деле, цих грошей не вистачило і на десяту частину ремонту.
Поэтому, ну, а коли это идет все-таки о моральном, да, то я пошел и потратил эти деньги, а я удовольствие морально получаю, мы помогаем детям. И вот на эту сумму мы повели деток из детских домов в цирк. Поэтому, ну, прекрасно. Скажем реализация. Так, ну, деньги мы всегда тратим. Да, да, да. Я вам вдячна. Поэтому служба автомобильных дорог уже поучаствовала в доброй инициативе к нашей общественной организации. А давайте, давайте зараз пригадаємо. Ми маємо із архіву нашого телекур'єра сюжет двохрічної давнини. Покажіть нам, будь ласка, цей сюжет. Як це все сталося? Запоріжець Данило Щербаков їхав по трасі Харків-Сімферополь зі швидкістю, як він каже, 40 км на годину. На повороті двома колесами потрапив до ями довжиною 2,5 метри і 1,5 метри завширшки. Збитки він оцінює мінімум в 20 тисяч гривень. Я потеряв два колеса, це однозначно. Тобто, відповідно, заміна всіх колес і ходова частина. А що случилось? Участок дороги, як вияснилось, який принадлежит, точнее, не принадлежит, а под юрисдикцией районной администрации Шевченковской, ненадлежащим образом отремонтирован. Патрульні склали схему ДТП, а також зафіксували пошкодження, які отримав автомобіль в результаті дорожньо-транспортної пригоди. Після чого матеріали передали до відділу дізнання. І за результатами саме матеріалів буде проведена перевірка щодо утримання вулично-шляхової мережі. Для роз'яснень та винесення припису про усунення недоліків правоохоронці вирушили до Шевченківської районної адміністрації, до сфери відповідальності якої належить ця траса. Втім, виявилось, що за ту частину дороги, де відбулась ДТП, відповідає облавтодор. Шевченківському району приналежить участок траси Харків-Сімферополь, ну, орієнтовно від поселка Матвіївка і до магазину метро. Це є границя з комунарським районом, але є участок дороги, так сказати, внутрі цього участка, який знаходиться на балансі служби автомобільних дорог. Ділянка траси по вулиці Чарівній та Магістральній належить до юрисдикції облавтодору. Правоохоронці склали запит, аби виявити, хто в службі автомобільних доріг відповідає за цю частину дороги. Наступним кроком стане винесення припису про усунення недоліків. Данило Щербаков впевнений, що такі заходи призведуть до покращення стану принаймні цієї дороги. Ситуацію обіцяє відстежувати, а свої права готовий відстоювати навіть в судових інстанціях. Ось так це було, і я прошу вас коротко прокоментувати, пане Даниле, оце ви згадали. Ну, знаєте, приємні спогади зараз, тому що я вже знаю, чим це закінчилось. Я єдине хочу прокоментувати, тому що люди дивляться, і сотні людей мені писали по цій ситуації, люди кажуть, ні, ніхто не вірить люди. Я хочу всім сказати, от смотря вам в камеру, друзі, нужно, нельзя не верить, вы должны требовать, в первую очередь требовать, есть законные, есть закон, который все-таки, ну, очень хочется, чтобы соблюдали, поэтому вы должны требовать от дорожников, мы же все, в бензин у нас включены налоги, да, на содержание дорог, поэтому требовать, требовать и требовать, и были там пару реплик, да, конечно, вот вы там, вас по телевизору показывают, вас там знают, там, ну, популярный немножко человек, поэтому вот вам заплатили. Я вам хочу сказать, друзья, это все вот такая вот какая-то миф. На самом деле, любой, я уверен, человек, который бы просто бы начал этим заниматься, начиная от вызвать полицию, звоните в прессу, везде звоните, показывайте, и результат, я уверен, будет такой же. А когда выплатят таким вот, как я, 100-200 человек, они в следующий раз подумают, нужно ли вовремя эту яму отремонтировать или нет. Дякую, пане Сергію. Ну, як ми бачили сюжету, як вже пан Данило коментував, хочеться відзначити, що, ну, по-перше, як пан Данило рухався відповідно до правил дорожнього руху. Це є основним критерієм, коли, в принципі, є підстава для звернення до суду. Якщо людина не порушує правила дорожнього руху, то вона повністю повинна розуміти, що так є. Велика вірогідність того, що суд стане на її сторону. Бо є служба автомобільних доріг, є облавтодор або приватна фірма, зараз вже багато, які відповідають за стан доріг, за стан конкретної дороги. Також, що ми
яка є така проблема, яка теж була озвучена у цьому сюжеті. Це те, що дійсно треба визначити, хто у кого на балансі стоїть дорога і хто її обслуговує. Дякую. Ми мали запитання з приводу цього сюжету і до служби автомобільних доріг, бо ями на дорогах – це не тільки проблеми водіїв, це і проблеми саме для фахівців служби. І було таке запитання, як це явище впливає на діяльність служби автомобільних доріг у Запорізькій області. І я прошу, давайте послухаємо відповідь на це запитання. Ямковий ремонт – це вимушений захід, який дозволяє при обмеженому фінансуванні підтримувати у працездатному та безпечному для руху автотранспорту стані покриття автомобільних доріг. Коштів, які виділяються з державного бюджету на експлуатаційне утримання доріг, не вистачає для 100% ліквідації ямковості та інших деформацій на покритті, напливи, здиблення, просідання. Тому ямковий ремонт триває весь будівельний сезон в межах доведених щомісячних лімітів фінансування. Черговість виконання робіт залежить від значення, категорії та інтенсивності дороги. В межах Запорізької області першочергово виконуються роботи на автомобільних дорогах міжнародного, національного, регіонального та найбільш інтенсивних дорогах територіального значення, які Мівка-Кирилівка, під'їзд до курорту, Оріхів-Пологи. Після ліквідації ямковості на цих дорогах в межах фінансування виконуються роботи з ліквідації ямковості по іншим автодорогам територіального значення. В умовах обмеженого фінансування робіт з поточного середнього та капітального ремонтів автомобільних доріг державного значення, ямковий ремонт є найбільш доцільним заходом з точки зору якості та міцності виконаних робіт для збереження та підтримки в працездатному стані покриття для безпечного руху автотранспорту. Ну, з цієї відповіді ми почули, що робота ведеться системно, але вона залежить від фінансування. А я ще хочу зауважити, що коли така подія трапляється на дорозі, то без спілкування з поліціянтами, з патрульною поліцією не обійтися. І ще ми маємо коментар Сергія Іванова, старшого інспектора відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Запорізької області. Нам вдалося його записати телефоном. І давайте послухаємо його коментар з приводу таких ситуацій. 80% найбільше – це провина водіїв авто. Чому? Тому що вони були неуважні, не стежили за зміною дорожньої обстановки і не зреагували на їзди. Тобто, ну, не беручи на увагу те, що в принципі, ну, не має бути ямковості на проїзній частині. Тому на водіїв складається 124-та, це ДТП. Далі матеріал надходить для розгляду в відділ розшуку та опрацювання матеріалів ДТП. І якщо там вбачається наявність 140-го, 140-й КУПАП, це стаття, вона от якраз зрозуміває під собою недоліки утримання вуличної дорожньої мережі. І якщо воно є, от тоді ми вже підключаємося і притягаємо до відповідальності. Ну, видаємо вимогу приписи на усунення, виїжджаємо на місце, складаємо акт огляду, ну, зазвичай це роблять патрульні. І притягаємо відповідальну особу, шукаємо і надсилаємо запити. Ну, отак от реагують. Я можу прокоментувати. По першому відповіді, ну, відписка. Ми такі відписки отримали в течение 2 років. Ми працюємо, ми все. Але на самом деле, к сожалению, нас, водителей, автомобілістів, які платять, да, за качественные дороги, менше всего должно волновать то, що у них нет денег, или они есть, но непонятно, куди тратяться. Поэтому я на собственном примере показал то, що ми можемо доказати, що це ваша дорога, ви її не отремонтировали, і ви за це заплатите. І опять же я подчеркну, вот чем больше нас будет людей вот так вот требовать от них, тем будет лучше. Касаемо комментариев полиции, я хочу сказать, да, действительно, полиция молодцы, они реагируют, они приезжают. Разные ситуации, но поскольку я с ними тоже периодически общаюсь, не всегда люди вызывают и не всегда люди готовы вот, начать вот этот процесс. От, с приводу цього, також я запитала у пана Сергія, як має вчинити водій, да? Йому потрібно телефонувати до поліціянтів або вже зразу викликати лафет. Давайте послухаємо ще його пораду з цього приводу. Телефонує 102 і каже, що, ну, повністю називає фамілію, прізвище, ім'я по батькові, каже марку, модель, ну, як там по процедурі він називає, оператор 102 його там буде розписувати, і описує ситуацію, що він трапив в ямковість, чи він наїхав на бугри, чи там на пливі, ну, що трапило, описує. Це на місці в будь-якому випадку приїжджає наряд патрульної поліції. Якщо це в місті патрульної поліції, якщо це за межами міста, то це ГРПП.
Отакі поради поліціянта, але у нас є сьогодні адвокат, і я прошу пана Сергія розказати алгоритм дій. Ну, добре, я буду намагатися тезисно, коротко. Ну, перше, якщо ви втрапили в таку ж ситуацію, то необхідно пам'ятати за заходи безпеки. Тобто зупинитись, ввімкнути аварійну сигналізацію, виставити знак аварійної зупинки, якщо є постраждалі, надати їм першу домедичну допомогу, викликати швидку допомогу. Після цього вже треба безпосередньо приступати до оформлення цієї події. Тобто це виклик поліції, і поки очікується приїзд поліції, це пошук можливих свідків, або які були з вами в машині, або, можливо, ті, хто проїжджаючи там зупинились вам допомогти. Безпосередньо ви можете попрохати їх, щоб вони були свідками від у довільної форми скласти акт такої події, і щоб такі свідки підписалися. Там обов'язково, звісно, взяти у них контактні дані, і якщо є можливість, щоб вони прибули до суду для надання показань як свідки. Також після прибуття поліції скласти схему ДТП, щоб поліція склала схему ДТП, зазначила всі дані, які є на цій дорозі, тобто через що виникла ця аварія. Після чого, ну, як вже було зазначено представником поліції, що, скоріше за все, на водія буде складено адмінпротокол за 124 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хоча це практика доволі таки дивна, бо їде автомобіліст по дорозі нормальній, вона різко переривається, починаються ями по пів метра. Ну, чому він не зрозуміло, але практика наразі така. Але, в принципі, це не так вже, ну, на цьому нічого не закінчується, це, в принципі, процес тільки починається. Після цього патрульна поліція надсилає до суду цей адмінпротокол, і суд розглядає. Судова практика, в принципі, на стороні водіїв, бо вони жодного правопорушення не вчинили, вони не порушували правила дорожнього руху. При цьому, якщо є можливість, то необхідно клопотати у суді про проведення експертиз відповідних, і це вже буде потім, тобто ці експертизи потім вони будуть знадобляться для того, щоб безпосередньо вже звертатись з позовом. В принципі, якщо патрульна поліція все-таки складе за 140-ю статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення адмінпротокол на відповідних осіб, в принципі, там водія можуть визнати як потерпілу особу, і він може заявляти, в принципі, відшкодування матеріальної та моральної шкоди вже у тому провадженні. Ну, але, в принципі, як правило, звертаються у цивільному провадженні, і, ну, там більше є, в принципі, навіть якихось інструментів. Дякую. Я хочу лише пояснити нашим телеглядачам, коли і Сергій Іванов давав свої коментарі, він абревіатуру назвав ГРПП. Я хочу пояснити, що це група реагування патрульної поліції. От. І повертаючись до нашої розмови, у нас було питання до служби автомобільних доріг, якби ж то водій покаліченої автівки звернувся безпосередньо до служби автомобільних доріг, яка була б реакція? Давайте послухаємо відповідь на це запитання. При надходженні скарг від громадян або органів місцевого самоврядування представниками служби проводиться виїзд на місце, на яке надійшла скарга. Після обстеження ділянки дороги складається дефектний акт та кошторис. Якщо ремонтні роботи можливо провести за рахунок експлуатаційного утримання і є наявне фінансування, то ці роботи включаються до виробничого плану підрядної організації для виконання цих робіт. Скарги надходять безпосередньо до служби автомобільних доріг та через обласний контактний центр, урядову гарячу лінію та «Укравтодор». Така відповідь служби. І після всього, що ми тут сьогодні побачили і почули, дуже цікаво, в якому стані зараз перебуває ця дорога, на якій пан Данило пошкодив свою автівку. Покажіть нам, будь ласка, наша творча група побувала на цій дорозі. Покажіть нам, будь ласка, це відео. Вона сьогодні в такому стані. Я скажу чесно, ми шукали ту яму, куди втрапив пан Данило своєю автівкою. І не знайшли. І, пане Данило, тут ви можете подивитися. Ні, ну, заляпали, я б сказав би так. От.
Ну, це ямковий ремонт. От. І ми попросили також фахівців служби автомобільних доріг прокоментувати стан дороги, який зараз, в якому вона зараз перебуває. Будь ласка, давайте послухаємо відповідь на це питання. Що стосується ділянки автомобільної дороги М18 Харків-Сімферополь протяжністю 1,4 кілометри, ділянка біля підприємства АЙС не входить в зону обслуговування служби автомобільних доріг. Механізатор Запорізького облавтодору, який виконує роботи струменевим методом, виконував планове завдання з ліквідації ямковості. Але побачивши аварійну яму, яка була обведена фарбою біля підприємства АЙС, вирішив її відремонтувати. Ну, слушайте, ну это, представляете, до сих пор они пишут, что это не их дорога. А что, зачем вы по суду-то оплатили? Притом решение суда, апелляция, кассация, то есть ну, все инстанции прошли, все инстанции доказали, что это их участок, и они обязаны оплатить, они оплатили. Ну, скажите, если бы они были правы, и это был бы не их участок дороги, ну, никто бы не платил. Одним словом, Укравтодор, я вам привет очередной раз передаю и хочу вам сказать, что если вы не будете выполнять качественно свою работу, мы вас будем постоянно судить. Вот в законных рамках будем учить вас делать работу свою качественно. Я еще хочу попросить пана Сергея пояснить нашим телеглядачам, кто может до вас звернутися у таких випадках по допомогу. Ну, дивіться, оскільки я представляю регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Донецькій та Запорізькій областях, до нас можуть звертатися за консультаціями та роз'ясненнями і до нас, і до наших місцевих центрів, які є по двом, ну, по всій Україні, в принципі. Можуть будь-хто звертатись, хто законно знаходиться на території України. Щодо надання, щоб місцевий центр надав адвоката або свого співробітника для надання вторини, ну, тобто безпосередньо складання позову. Мова про тих водіїв, які постраждали. Так, які постраждали, але яким необхідно не тільки консультація і роз'яснення, а безпосередньо адвокат, який напише позов, який піде до суду. То це багато категорій, ну, зокрема, ті, хто автомобілісти є, це, в принципі, учасники бойових дій, внутрішньопереміщені особи, ну, це найбільше. В принципі, там більше 20 категорій осіб, які мають право. Тобто, звертайтесь, роз'яснимо, якщо є, якщо ви підпадаєте під категорію, ми також надамо і вторинну правову допомогу. Підбиваючи риску нашій розмові, от на вашу думку, це дієвий засіб, інструмент покращення стану наших доріг, оці позови до суду? На сьогоднішній день, ну, тяжело, правда. От ми останнє відео дивимося, ну, дорогу ніхто не отремонтировал так, как нужно, да, ямочный ремонт, так называемый, поэтому действительно вот результат будет тогда, когда вот таких исков будет много, и конечный итог – это выплата людям. Вот начнут они выплачивать, они поймут, ну, тут все, механизм работает. То есть заплатили, подумали, в следующий раз они не будут. Ваша думка, пан? Я погоджуюсь с паном Данилом, тобто, коли це буде масове явище, коли ну, не буде замовчуватися ці проблеми, тобто, ну, розбив, хто ж мені винен, то вже тоді держава буде, в принципі, більш відповідально до цього підходити і забезпечити безпеку дорожнього руху. Ну, по-друге, в принципі, ми бачимо за останні 3 роки, що, в принципі, покращуються шляхи, але ж все-таки їх дуже мало. Пан Сергій, а вам і вам, пан Данило, відомі ще інші випадки, коли водії вигравали позови проти дорожників? Так, відомі, в принципі, практика є судова позитивна, і, яка пройшла і, в принципі, всі 3 інстанції. Таким чином, в принципі, і не, ну, не тільки це у пана Данила єдина справа. Тобто, звертатись треба. Треба збирати докази, звертатись, треба запасатись нервами, бо процес це не швидкий. Рік-два, це, ну, якщо взяти отак ось середні строки, це не менше. Я хочу сказати, що касаємо, дійсно, ізучав я практику, були по Україні, в Запорізькій області, але дійсно прецедентом стало, і я не вірив, це моральне, ну, насколько я не нашел, до меня никому Моральную не платили. Шкоду а я хочу сказать, друзья, действительно это стоит, потому что у меня автомобиль стоял. Я тратил деньги на такси, я тратил деньги на маршрутки, я тратил ну, свои силы, потому что автомобиль у меня в ремонте был 3 недели. Поэтому, соответственно, эта сумма оправдывается. Поэтому я уже так вот, я понимаю, мы заканчиваем. Хочу единственное сказать, друзья, все, кто видят наш эфир, тоже не стесняйтесь обращаться вот здесь, в центры. Заходите на страничку
Facebook нашу, Helper Запорожжя или Данил Щербаков, мы тоже готовы будем помочь, проконсультировать уже как на практике, рассказать пошагово, как у нас это было. У нас уже есть даже такая зарисовочка, план, который мы вам отправим, а в случае необходимости у нас тоже есть наши юристы, которые любезно помогут вот в любой ситуации. Мы с радостью передадим привет Автодору. Дякую вам. І на цій оптимістичній ноті ми прощаємося з вами, наші шановні телеглядачі, і до наступних зустрічей у ефірі програми «Тема дня». До свидання. До побачення.